Згідно чинного законодавства, у нас суб'єкти ДОЗу по внутрішнім контрактам самі заключають контракти, а по зовнішнім у нас до сих пір ще з радянських часів існує так називаємий інститут спецекспортерів. Що це таке? Наприклад, ні Міністерство оборони, ні його дочірня структура не може напряму отримати зброю, військову техніку та спеціальне обладнання за кордоном. Для цього у нас є такі ще радянські атавізми, як спецекспортер. Наші закордонні партнери не розуміють цього інституту узаконених посередників, і саме тому однією з умовою отримання, наприклад, військової допомоги з США, а я наголошую, мова йде про 250 мільйонів доларів, які вже виділені в американському бюджеті військово-технічної допомоги. Нам вказують на цю недоречність і просять привести наше законодавство до зрозумілих параметрів міжнародного законодавства. Я дуже прошу всіх колег сконцентруватися і підтримати такий важливий і знаковий законопроект для розширення нашої міжнародної співпраці. Дякую і надіюсь на підтримку залу. Прошу підтримати. Підтримуємо фронт і українську перемогу. Голосуємо, підтримуємо, колеги. Голосуємо за нашу перемогу. За. Закон прийнято.